Усього 3 зупинки на маршруті. У Маріуполі запустили новий тролейбус, який курсує від залізничного вокзалу до зупинки «Драмтеатр». Серед перших пасажирів була і наша знімальна група. Залізничний вокзал. На цій зупинці завжди багатолюдно. Родина Романенко з Краматорська. Після тривалої подорожі розмірковують, як дістатися в інший кінець міста. Нам на вторую автостанцію треба. А туди тільки п'ятерка. Якщо щось інше, то треба ж, во-первых, гроші платити, во-вторых, з пересадкою. Це не є добре. Їхати з пересадками не хоче і Валентина Миколаївна. Жінка повернулася з Волновахи. Там в неї дача. З важкими сумками пенсіонерка чекає свій маршрут. 150-й дуже погано ходить. Із 23-го і відсюди. Поняли? Каждый день, а в выходные вообще невозможно уехать. В моем возрасте поднимать сумки на ступеньки тяжело. Желательно, чтобы здесь сел и там встал, там, где мне надо, на 23-й. Щоб розвантажити пасажиропотік, на лінію пустили додатковий тролейбус. З інтервалом у 10 хвилин він курсує від вокзалу до драмтеатру. На третьому маршруті всього 3 зупинки. Нормально, наверное, люди устраивають людей, наверное. Ну, нужен, да, такой? Конечно. А ось Валентина Іванівна вважає, цей маршрут пасажирам не цікавий. Я думаю, нужно восстановить автобус «Тройка», который ходил раньше, через первую Слободку, круг делал по Приморскому бульвару, ринок, город и возвращался по кругу. На цьому маршруті водійка Олена Петрівна працює перший день. Не розуміє, чому напрямок саме такий. Люди в основном едут в город. Желательно, конечно, может лучше пятерку добавить. Потому что основная масса едет в город, на пригородную станцию. Спрашивают много очень на автовокзал. Вот. Ну, на автовокзал отсюда никак не получается, у нас линии нету. Маршрут відкрили, аби вчасно вивозити людей з залізничного вокзалу до центру, де краща транспортна розв'язка, пояснює директор профільного департаменту Василь Клад. К сожалению, транспорта в городе не хватает, и нашли оптимальный выход – это сделать короткий маршрут, который будет вывозить людей от ЖД вокзала в центр города, где есть возможность пересесть на другие виды транспорта, практически на все остальные троллейбусы и маршрутные такси. До речі, через ремонт колектора на проспекті Перемоги рух тролейбусів до центру міста тимчасово припинено. Тетяна Писарєва, Євген Ткаченко, інформаційна програма «Дзеркало».